29 грудня, четвер, Євангеліє від Луки 21, стих 28 по 33. Як це почне збуватись, випростатись і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близьке. І він сказав їм притчу. Погляньте на смоковницю і всякі дерева, коли вони розпускаються вже, ви, дивлячись, розумієте самі від себе, що вже близько літо. Отак і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що Царство Боже близько. Істинно кажу вам, рік цей не пройде, аж поки все не станеться. Небо й земля проминуть, слова ж мої не прийдуть». Цікаво, що Господь каже випростатись і підняти голови вгору в умовах тотальних катаклізмів навколо? Про це йдеться в контексті цього уривка. Коли навколо діються несподівані і тривожні речі, видається неймовірними випростовуватись і підняти голову вгору, бо хочеться навпаки сховатись кудись, приникнувши. Однак Христос навчає, що коли почне збуватися усе сказане про війни, землетруси, спустошення, голод, великі знаки, то це буде передвістям другого його приходу на землю. І тоді, коли він вдруге прийде, не буде чого боятися тим, які його люблять, їм не буде потреби ховатися. Бо навіщо ховатися від Господа тому, хто очікував його приходу? Тому, хто розуміє, що визволення близьке, а не засуд близький. Слід боятися і ховатися тим, які ніяк не ждали приходу Христа. Багато людей вважають сучасну епоху такою важкою, що з легкістю приймають думку, що вже настали чи дуже скоро настануть останні часи перед другим приходом Господа Ісуса на землю. Насправді сучасна епоха не є більш стражденною, ніж, наприклад, попередня. Десяте століття з двома світовими війнами та кількома геноцидами. Однак кожна епоха може бути останньою. Слід спокійно без нагнітання зайвих страхів та розбурханнями уяви, а водночас постійно чекати другого пришестя Господа, намагаючись щоденно виконувати Його заповіді та жити у праведності. Тоді посеред катаклізмів та знаків, які віщуватимуть другий прихід Христа, як розпуклі дерева, віщують літо, можна буде випростовуватись і підняти голову вгору. Господи, нехай усі ми радісно і з піднятою головою зустрінемо Тебе, коли прийдеш.